Понад чверть ветеранів Збройних сил України мають статус безробітного. Це дані Міністерства у справах ветеранів. Іноді захисники не хочуть або не можуть повернутися на старе місце роботи. А деякі компанії не знають, як ефективно інтегрувати їх у робочий процес. В Українському ветеранському фонді вважають, що виправити цю ситуацію можуть гранти на розвиток ветеранського бізнесу. Чи дійсно вони дієві, з'ясовував Анатолій Журавльов. Дрон фахівців із гуманітарного розмінування здіймається в небо над нині безлюдним селом. Торік недалеко звідси точилися бої. Наскільки близько ворог підібрався до населеного пункту, яскраво демонструє ось ця картина. На цьому місці до повномасштабного вторгнення Росії знаходилося одне з домоволодінь. Під час активних бойових дій воно було зруйноване вщент. Ворожі позиції були 5 кілометрів звідси по прямій, село було зайнято ворогом. Так. І звідти вівся обстріл. Трошки насипали наші сусіди. Багато було прильотів, багато зруйнувань є, пошкоджень. Тут і касетні були прильоти, і градами толкли. Тепер фахівці обстежують територію, ймовірно, забруднену вибухівкою. Дрон. Тобто на даному етапі запускаємо і обстежуємо територію, тобто фотофіксація. І дивимося, чи немає ніяких залишків ВНП. Тобто заставляємо карту, знімаємо координати, звіт, записуємо це все і передаємо далі. Територіальна громада, вона подає запит. З центру протимінної діяльності ми отримуємо дозвіл на проведення відповідно технічного, нетехнічного обстеження або вже безпосереднього вилучення вибухонебезпечних предметів. Організував роботу компанії колишній військовослужбовець Віталій Кучеренко, а Український фонд ветеранів допоміг у розвитку бізнесу. Компанія існує з 2021 року. До повномасштабного вторгнення вона працювала на території Донецької області. Віталій, він є ветераном АТО, і ще за часів АТО він зрозумів, наскільки проблемною і взагалі глобальною є проблема замінованої території на території України. За наданий грант в першу чергу були якраз таки куплені спеціальні засоби, називаємо так, які допомагають на даний момент у гуманітарному розмінуванні. Тобто, як ми можемо бачити, це і дрони, це металошукачі і, як би, скажімо так, інші спеціальні засоби, там, далекоміри і т.д. Масштаби забруднених територій в Україні колосальні, наголошують співробітники компанії. Поточне завдання – зробити безпечними сільськогосподарські угіддя та населені пункти на Житомирщині. Це дуже важливо, тому що це життя мирного населення. А це станція техобслуговування, яку заснував також ветеран Олександр Виговський. Це вже другий бізнес чоловіка. Раніше започаткував пекарню. Працювали, потім, коли пішов вже ковід, коронавірус, були карантини, то працюємо, то не працюємо. І поступила у нас така ідея відкрити СТО для автомобілів, тобто можна було працювати. Потім почали працювати в цьому напрямку, в тому році після широкомасштабного вторження пішли блокаути, були проблеми з перебоєм електроенергії. І була така мрія, можна казати, ідея, щоб поставити сонячну батарею, щоб можна було працювати. Бізнесу, який заснував Олександр, ініціатива Міністерства у справах ветеранів теж стала у пригоді. На даху приміщення СТО вже стоять сонячні панелі. Я сам не подумав, що буду в бізнес такий, тобто всю життя. Саме страшне для військових, хто іменно кадровий, 20-25 років в армії, це страх, коли вони ходять на пенсію. Чим займатися? Тому не треба боятися. Все можна зробити. Саме для того, щоб таку впевненість після військової служби мали всі ветерани, профільне міністерство і вирішило торік залучати бюджетні кошти для підтримки їхніх стартапів і допомоги в розвитку власного бізнесу. Це може бути, знову ж таки, дрони, виготовлення дронів, якщо мілітарно брати складову. Це, знову ж таки, можуть бути мобільні СТО, це можуть бути, знову ж таки, розмінування, на якому ми сьогодні побували. Це різного роду можуть бути кав'ярні, тобі ж різного роду справи, однак має ідею ветеран. Громада потребує того чи іншого, скажімо так, реалізації втілення проекту, і таким чином ветеран реалізовує свої можливості, які ми надаємо в ветеранський фонд шляхом фінансування. Власники ветеранського бізнесу не лише забезпечують нові робочі місця для цивільних, а й допомагають соціалізуватися побратимам. 4 чоловіка вони працюють. От, є один ветеран, працюючий дуже багато України. Є син ветерана.
просив теж і брат ветерана. Стараємося в першу чергу, да, ну, або ветеран, от, або от у нас в пекарні, там, понятно, дівчата, ветерана мало, але є дружини, мами ветеранів. В Українському ветеранському фонді зазначають, оформити заявку на отримання малих грантів у 20 тисяч гривень чи великих до 3 мільйонів мають права і родини захисників, зокрема й загиблих. Загалом коштами фонду вже вдалося підтримати понад 400 проєктів по всій країні. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».